Росії не можна вірити вже давним-давно. І те, що вони кажуть лише для того, щоб просто заповнити ефір. З приводу того, чи відводять вони війська, давайте подивимось, скільки ешелонів тепер буде рухатися назад до Пскова чи то до Владикавказу, і яке буде наповнення цих військових ешелонів. Треба розуміти, що в першу чергу, хоча і воюють війська живою силою, тобто солдатами, але безумовно, що основну долю в військах тримає все ж таки техніка та, власне кажучи, озброєння. І давайте подивимось, скільки озброєння буде вивезено назад. Оскільки ми ж прекрасно розуміємо, що розбити військово-польовий табір і в Криму, і в Воронезькій області, які були розбиті знизу Донецької, Луганської областей, це не 5 копійок коштує. Це все ж таки великі гроші. І дуже часто вони облаштовуються досить таки серйозно і суттєво. І ті фотографії і відео, те, що ми бачили, наприклад, в Криму зі супутників, вони показують, що ці польові табори, вони були не зовсім тимчасові, тобто вони були не були вони розраховані на те, щоб їх 25 квітня зняли. Це по-перше. По-друге, з приводу слів товариша Козака. Ви ж бачите, що вони вперто намагаються Україну посадити за стіл переговорів на рівних із ватажками терористичних угрупувань на території України. І це вже вкотре доводить те, що Росія хоче чужими руками загрібати вугілля. Тобто, визнавши ЛДНР і визнавши ЛДНР фактично самостійними учасниками процесу, Росія хоче відволікти від себе увагу і відповідно зняти всі зауваження. Враховуючи те, що уряд Зеленського, він насправді переважно в більшості не є досвідченим і дуже часто купляється на уловки російської сторони. Це вже ми бачили з приводу полону наших українських моряків, які проходили через Керченську протоку, та яким чином вони їх, так би мовити, визволили, оскільки фактично Україна від визволення моряків більше втратила, ніж насправді здобула. Оскільки тоді моряків би Росія змушена була відпускати, оскільки їх затримання призвело би до дуже широких санкцій. Ну, проте Зеленський повірив словам Путіна, і до чого це призвело, ми бачили. Ні до чого, фактично, крім того, що знову продовжується ескалація і загострення, і фактично відбирається українська земля.